Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. Далі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах. Зрадник Балицьк знову у своєму репертуарі. Під Мелітополем та в Бердянську псевдовлада вводить цілодобову комендантську годину на новорічні свята. Хоча нещодавно колаборант розповідав, що жодних змін не буде. Проте брехати це у стилі любителів руського міра. Також у стилі ерефівських посіпак обстрілювати мирне населення. На дорозі життя, що у Кам'янському, окупанти гатили по цивільній колоні. В результаті обстрілу один автомобіль розбито. Водій і пасажир лише дивом залишилися живими. Здесь от нас начали прямо по центру гатить з міномета. А там за бугром стоїть машина. Його розбило. Мужик живий виліз. У Мелітополі так звані поліціянти почали масово писати рапорти на звільнення. Чи то пояснішав розум, чи то бояться наших підпільників. Псевдовладі вдається повертатися до радянського минулого, зокрема величезними чергами до пошти, банків та гуманітарних центрів. Певне, це єдине, що у гауляйтерів дійсно виходить чудово. На запорізький напрямок посилилось переміщення військових та техніки. Окупанти переганяють металобрухт, зокрема БТРи, гаубиці, артилерію і, звісно ж, вантажівки з майбутніми 200-ми з Маріуполя в напрямку Бердянськ-Мелітополь. І тут доречна акція, що проходить у Бердянську. Комунальне підприємство «Ритуал» надає 15% знижку на купівлю труни сім'ям загиблих загарбників. Навіть розробили камуфляжний дизайн. Вже можна робити замовлення. Тим часом жителі тимчасово окупованих територій явно демонструють невдоволення псевдовладою та її намаганнями повернути нафталінове минуле. У Мелітополі місцеві облили червоною фарбою пам'ятник Леніну. Комунальники з самого ранку намагаються його відмити. Ерефія відзначає День ракетних військ. З нагоди свята ЗСУ відповідно привітали окупантів. Бо мешканці Бердянська повідомляють про гучні звуки вибухів з боку мікрорайону «Військове містечко». Бердянці нарахували їх вже більше 6.